Мої вітання. З 1 квітня цього року уряд запроваджує новий вид соціальних виплат – допомогу на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. Відтепер такі родини щомісяця отримуватимуть 1700 гривень на третю і кожну наступну дитину до досягнення нею 6-річного віку. Якою є процедура отримання такої допомоги? Чи передбачено на це кошти? Чи не позначиться це на виплаті інших соціальних допомог, які отримують багатодітні сім'ї? Ці та інші питання з'ясуємо у темі дня разом із головною спеціалісткою відділу прийому державних допомог управління праці та соціального захисту населення Рівненського міськвиконкому Тетяною Гензерською. Доброго вечора, пані Тетяно. Доброго вечора. Коротко про те, що треба знати багатодітним сім'ям про новий вид допомоги у сюжеті Світлани Сабанюк. З 1 квітня почала діяти програма Міністерства соціальної політики, яка передбачає виплати багатодітним сім'ям на кожну третю та наступну дитину. Розмір допомоги – 1700 гривень. Рівнянка Тетяна Кітовська виховує трьох дітей. В нашій країні, якщо виплачується хоч якась допомога, ми беремо цьому участь. Але ще ж не ясно, що вона буде чи ні, тільки збір документації. Саме в інтернеті одні документи написані, коли приходиш сюди, трошки ще є додаткові, і це забирає трохи часу. Але черг немає, я задоволена, я прийшла і здала документи. У мене одна діти старші двоє, а одній дівчинці тільки 4, то виходить ще 2 роки. Якщо вони будуть виплачуватися, дійсно, то буде 2 роки. Людмила Джеджера також виховує 3 дітей. Жінка радіє такій державній підтримці. Я дуже рада, тому що в мене 3 дітей, всі малесенькі, я не працюю. Тому хоча б на одну дитину, але буду отримувати все ж таки більше. Так що це для мене допомога. За 3 дні в управління соцзахисту міста станом на 14-ту годину надійшло 252 заяви на отримання грошової допомоги. Якщо в сім'ї виховується... В багатодітній сім'ї є дітки до 6 років, на кожну таку дитину буде виплачуватися допомога в розмірі 1700 гривень, це стала сума, до виповнення дитині 6 років або до скасування статусу багатодітної сім'ї. Якщо в сім'ї народжується 2 дітей і сім'я зразу набуває статус багатодітної, то виплата проводиться на кожну таку дитину. Тобто, якщо в сім'ї була одна дитина, народжується близнята, двойнята, то виплата проводиться на кожну дитину. Для отримання державної допомоги потрібно подати у органи соцзахисту за місцем проживання паспорт, ідентифікаційний код, посвідчення батьків та свідоцтво про народження дітей, а також відкрити рахунок у банку, якщо дотепер сім'я не отримувала інших допомог. Всі, хто звернуться за заявою, на цю допомогу на протязі квітня, травня та червня, допомога буде призначена з 1 квітня. Це неправда, тому що до нас мами почали переживати, звертатися, хтось там якусь інформацію дав, що треба подати документи необхідно тільки до 5 квітня. Це неправда. Будемо приймати документи ми на протязі 3 місяців, і виплата буде повернута з 1 квітня. Коли багатодітним родинам почнуть виплачувати кошти на третю дитину, в управлінні соцзахисту не знають. Наразі тут чекають від Мінсоцполітики спеціального програмного забезпечення, за допомогою якого ці виплати будуть нараховувати. Світлана Сабанюк, Тетяна Климчук, Микола Штемпель, Людмила Ястремська. Тема дня Рівне. Тож, пані Тетяно, найперше хотілося б уточнити і з'ясувати, стартувала з квітня виплата цієї допомоги чи лише процедура написання заяв для її отримання? Так, дійсно, 13 березня 2019 року урядом прийнята постанова Кабінету міністрів, якою затверджено порядок призначення допомоги на дітей, які виховуються у багатодітних сім'ях. Звичайно, ми почали зараз приймати документи у таких сім'ях, але, на жаль, на даний момент програмного забезпечення немає, тому ми займаємося тільки процедурою прийняттям документів. Хочу зазначити, що право на цю допомогу мають багатодітні сім'ї, у яких є дітки до 6 років. Допомога виплачується на кожну третю дитинку і наступну до досягнення дитиною 6 років. Отже, зараз ми приймаємо
документи, коли буде програмне забезпечення, ми почнемо призначення цієї допомоги. Але хочу зазначити, що оскільки у нас в Рівному нараховується, є на обліку близько 2687 сімей багатодітних, щоб зразу ці всі сім'ї і батьки таких не бігли до нас і не переживали, не вистоювали в чергах, хочу зазначити, що прийом документів у нас проводиться по 30 червня, і буде допомога нарахована і призначена з 1 квітня, незважаючи, чи документи здадуться в квітні місяці або по 30 червня. Ну, а тепер про це детальніше. Все ж таки, постанову, про яку ви згадали от на початку, нею передбачено, що почнеться виплата, чи все ж таки прийом заяв лише? Постановою передбачено введення в дію нового закону, нового виду допомоги на дітей у сім'ях багатодітних. Ну, трошки, виходить, нас, ми працюємо на випередження. Спочатку збираємо документи, приймаємо. Як тільки почнеться, у нас з'явиться програмне забезпечення, зразу ми почнемо призначати ці допомоги. Тобто на сьогоднішній день програмного забезпечення у нас немає. Методики призначення, що, на що треба звертати увагу, ми так само ще не знаємо. Скажіть, будь ласка, програмне забезпечення, що це таке? Це щось нове і чому от саме от так від нього залежить виплата і нарахування, так? Нарахування і виплата цієї соціальної допомоги? Ну, чи лише цієї? Програмне забезпечення – це певний алгоритм призначення допомоги. Тобто в електронному варіанті вноситься всі необхідні дані про батьків, про їхніх дітей, про терміни видачі посвідчень. І далі, згідно цих всіх даних, програма вибирає термін призначення допомоги. І ми в електронному варіанті тоді передається це все на виплату. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, це програмне забезпечення, воно стосується і передбачено виключно саме для цього виду соціальної допомоги, про який ми сьогодні говоримо? Ну, на кожний вид допомоги у нас є програма і алгоритм призначення допомоги, свої методики призначення і розрахунку допомог. Тому на дану допомогу, на жаль, ми зараз не можемо призначити людям і виплатити гроші, тому що програми немає ще. Тобто саме на цю? На саме інші на цю. Є? На інші працюють? На інші працює. Є, звичайно. Постанови і закони вже діють у нас давно, і ми працюємо давно вже з програмами. Гаразд. А хто за це відповідає, щоб воно працювало? Ну, такої інформації я не володію, на жаль, не знаю. Цього тобто, сказати не можу. Безпосередньо Мінсоцполітики чи обласний департамент, чи як? Ні, ну, не можете сказати ні, цього? Я не, такої інформації я не володію. Ну, тобто, от зараз люди приходять, пишуть заяви, так? Так. От, ну, згодом ми поговоримо про це детальніше. Які саме заяви, які документи? Що ви їм говорите? Вони ж, очевидно, запитують, а коли ми отримаємо ці гроші? Ну, так ми і розказуємо, так, як і я вам розказую, що на даний момент ми збираємо документи, приймаємо документи, тому що спочатку треба належним чином прийняти документи, перевірити правильність видачі, наприклад, посвідчень багатодітних сімей. Часто нас тобто приходять... ви їм, я перепрошую, ви їм не кажете конкретно, коли вони можуть отримати Ні. ці гроші? Тобто і ви не володієте Цього інформацією, ми не коли можемо. Воно запрацює, це програмне так. забезпечення? Навіть приблизно? Навіть приблизно. На жаль, так. І коли ви знали, що буде запроваджено з 1 квітня оцю новацію, цей нову соціальну допомогу, ви знали наперед уже, що ви стикнетеся з цією проблемою? Чи ви все-таки чекали, що воно запрацює? Ну, ми завжди чекаємо, щоб все вчасно надходить і проекти, і програми всі, і закони. Ну, на жаль, зараз так. Таку ситуацію маємо. Гаразд. Станом на сьогодні, 3 квітня, от у нас уже скільки заяв написало? Ну, станом на 15-ту годину вже написало заяв 252 сім'ї, подали документи.
От ви зауважили, якщо я не помилилась і правильно занотувала, 2167 багатодітних родин у Рівному. 2687. Так. Ну, але це не значить, що всі вони будуть мати право здавати нам документи на допомогу дітям у багатодітних сім'ям. От, власне, ви випередили відповідь на моє запитання. Тобто ви, ну, у вас немає такого окремого реєстру, хто поки може розраховуватись цих багатодітних родин на цю допомогу? Таких реєстрів у нас немає, тому що такої інформації ми не володіємо. Але... А чи приходили вже, я перепрошую, чи приходили вже чи мами, чи тата, які не мають права на цю допомогу, а вони хотіли би написати заяву? От в ці три дні були такі сім'ї? Ні, у нас люди читають багато, слухають радіо, дивляться телебачення в інтернеті, володіють інформацією достовірною, що допомога виплачується саме на сім'ям, у яких є діти до 6 років, багатодітним сім'ям. Тому, якщо хоча і сім'я є багатодітна, але якщо дітки вже старші 6 років, то, звичайно, така сім'я вже не має права на допомогу. Ну, тобто ви вважаєте, що населення, відповідно, обізнано з тим, так, як інновації, так? Ми дуже стараємося донести інформацію всім сім'ям. До речі, зі свого боку, що ви робили? Ми публікуємо постійно статті. І в інтернеті публікуємося, і в газетах. Тобто стараємося донести вчасну інформацію громадянам, щоб ніхто нічого не переживав, не забувся, і у всіх було все добре. А у нас на телефонному зв'язку начальниця відділу соціальних виплат Департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації Роза Слободенюк. Пані Розо, доброго вечора. Добрий вечір. Пані Розо, ми от в студії з пані Тетяною Гензерською, головною спеціалісткою відділу прийому державних допомог управління праці та соціального захисту населення Рівненського міськвиконкому. От впродовж уже пів програми з'ясували, власне, що саме через те, що немає відповідного програмного забезпечення, і працівники і не можуть сказати людям, які пишуть заяви, коли вони зможуть отримати цю допомогу. Прокоментуйте, будь ласка, якою є ситуація і чи можете ви назвати якісь конкретні дати, терміни, коли це запрацює? Власне кажучи, жодної проблеми в цьому немає. Наразі Міністерством соціальної політики розробляється відповідне програмне забезпечення, яке найближчим часом надійде нам для використання в роботі. Це звичайний робочий процес і, думаю, нашим отримувачем, потенційним отримувачем допомоги, в тому числі і багатодітним сім'ям, не варто турбуватися з цього приводу. Забезпечена виплата буде в повному обсязі. Я думаю, що пані Тетяна вже сказала про те, що виплата буде здійснюватися тим, хто звернеться в квітні, травні і в червні, починаючи з 1 квітня, так як передбачено постановою Кабінету Міністрів. Тобто хвилюватися з цього приводу не варто. Такі ситуації врегульовуються вони найближчим чином. В будь-якому випадку всі звернення, які будуть надходити, будуть призначатися, опрацьовуватися відповідно до того порядку, який встановлений постановою Кабінету Міністрів. Пані Розо, все ж таки хотілося б, щоб ви хоча б приблизно, от ви сказали, найближчим часом запрацює це програмне забезпечення. Ну, коли це? Я тиждень, не можу місяць. Назвати тиждень, це буде чи один день, можливо, ми цю програму отримуємо завтра, післязавтра, і вже безпосередньо почнеться робота саме з опрацювання цих справ. Але в будь-якому випадку подана заява дає право на отримання виплати саме з квітня місяця. Тобто з цього приводу хвилюватися не потрібно. Пані Роза... Виплата здійснюється коштів кожного місяця, відповідно до встановленого теж порядку, з цим теж проблем немає. За весь період, який я працюю от, в Департаменті соціального захисту населення, вже в нас жодного разу не було заборгованості, затримки з виплатами, тобто фінансування надходить, воно відбувається вчасно. Скажіть, будь ласка, пані Розо, а скільки таких багатодітних родин у нас по області, які можуть розраховувати на таку допомогу? Сьогодні в області на сьогодні налічується понад 26,5 тисяч таких родин, в яких виховується більше 100 тисяч дітей. Тобто, власне кажучи, скоріш за все, от на таку кількість дітей і на таку кількість звернень ми можемо на сьогодні очікувати. Скільки вже написано заяв? Ви можете сказати за от цих три дні?
На жаль, облік у нас щоденний не здійснюється. Ми вже безпосередньо за результатами місяця будемо підводити підсумки. А скажіть, будь ласка, чи достатньо поінформоване населення про таку допомогу? І чи проводилася якась робота з цього приводу? Робота, звичайно, проводиться. Ми намагаємося донести до кожного отримувача потенційного інформацію щодо можливості отримати таку допомогу. Думаю, власне, ваша програма сьогодні цьому сприяє як найкраще. Скажіть ще такий момент. Документи слід подавати за місцем прописки лише, так? Можуть подаватися документи за місцем реєстрації або за місцем фактичного проживання. Тут обмежень теж немає. Але хочу наголосити, що в сільській місцевості можна звертатися до уповноважених осіб сільських селищних рад для подачі таких документів. І такі уповноважені особи будуть передавати ці документи для подальшого опрацювання до управлінь соціального захисту населення. У яких випадках родині можуть відмовити у наданні такої допомоги? Ну, окрім того, що у неї є дитина старше віку 6 років. Якщо старше віку 6 років... Ну, щось поки збилось. Я сподіваюся, зараз ми ще з'єднаємось з пані Розою. А тим часом тоді... До вас тоді запитання, пані Тетяно. Ми запитували на рахунок того, чи документи подавати за місцем прописки. Це обов'язково? Ну, як сказала пані Роза, можна допомогу оформляти і за місцем фактичного проживання, і за місцем реєстрації даної сім'ї. Залежно від того, де дана сім'я живе. Але допомога призначається за місцем фактичного проживання за тією умовою, що за місцем реєстрації ця сім'я не отримує допомогу. Зрозуміло. Пані Роза у нас знову є на зв'язку. Пані Роза, чуєте? Так, щось так, перервався так. Зв'язок. Хотілося б ще от з'ясувати такий момент. Ця сума 1700 гривень, яку отримає родина. Хто визначав цю суму? Визначена постановою Кабінету міністрів. Тобто ця сума чітко визначена в самій постанові. І як вона аргументується, саме ця сума? Чи немає ніяких аргументів? Ну, аргументації як такої, в принципі, немає. Рішення прийнято на рівні держави. І у нас перервався телефонний зв'язок на тому моменті, коли ви говорили, у яких випадках багатодітним сім'ям можуть відмовити у наданні такої допомоги. Ну, власне кажучи, самою постановою передбачено випадки припинення такої допомоги. Ось, я думаю, що відмовити, якщо родина є багатодітна, дійсно багатодітна, підстав для відмови не буде. Тобто, у випадку, якщо родина не багатодітна, буде підстава для відмови. Якщо вже отримує цю допомогу, теж може бути підставою для відмови в призначенні. Ну, розглядатися буде конкретно кожен випадок індивідуально. Загалом саме на ці виплати передбачено кошти з державного бюджету, так? Так, виплата буде здійснюватися за рахунок субвенцій з державного бюджету. Скільки наша область отримує? В цілому на здійснення всіх соціальних виплат Рівненській області на 2019 рік передбачено 2,6 мільярда гривень. В тому числі це і буде в цю суму буде включена сума коштів, яка буде спрямована на виплату саме допомог. На сьогодні сказати, яка саме буде передбачена сума саме на ці виплати, ще не можемо, тому що ми не бачимо загальної картини, скільки людей у нас буде отримувачів. Ну, от, власне, я і хотіла це з'ясувати. Якщо невідомо, скільки сімей точно мають дітей віком до 6 років, то як могли передбачити оцю суму? Ця сума входить в загальну суму тих коштів, які будуть виплачуватися на соціальні допомоги органами соціального захисту населення. Якщо цих коштів буде недостатньо, ми відповідно будемо звертатися з відповідними клопотаннями до Міністерства соціальної політики, до Міністерства фінансів з проханням збільшити нам фінансування. Зрозуміло. І останнє все ж таки запитання. Коли очікувати перших виплат за цією допомогою? Виплати, я думаю, що в травні ми вже безпосередньо почнемо виплату, якщо все буде гаразд.
Я вам дякую. Глядачам нагадаю, що з нами спілкувалась Роза Слободенюк, начальниця відділу соціальних виплат Департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації. Пані Тетяно, давайте тоді перейдемо до документів, які треба мати при собі тим, хто хоче отримати таку допомогу. Чи були вже якісь, можливо, непорозуміння, коли прийшли люди отримувати, ну, писати заяву? Чи довелося за чимось додатково йти? Ні, додатково ні за чим в нас ніхто не ходить. Все ми, тому що в першу чергу сім'ї і батьки дітей у нас інформовані і зазвичай вже приходять підготовлені і з певним переліком необхідних документів. Тобто вони беруть з собою паспорти, копії свідоцтв про народження всіх діток для підтвердження того, що це сім'я багатодітна. Так само копії посвідчень багатодітної сім'ї. Ну і оскільки кошти ми перераховуємо на розрахунковий рахунок, то беруть банківські реквізити. Все таких, яких дуже таких складних і документів, яких складно взяти, ми не вимагаємо. У який спосіб тато чи мама зможуть отримати ці гроші? Це на карточку, чи можна на рахунок на якийсь, чи на руки видаються гроші? Ну, є варіанти? Так, звичайно, є варіанти. Кошти можуть бути перераховуватись або на банківський рахунок мами або тата, тобто одного з батьків, або через поштове відділення. Тобто одразу при написанні цієї заяви вказують батьки, який їм спосіб буде зручний. Так, так. Ну, зазвичай батьки вибирають банківський рахунок все-таки і зручніше, і швидше. Скажіть, будь ласка, чи писатимуть заяви ті батьки, у яких діткам 6 років, ось буде вже, власне, у квітні місяці? Ну, так, звичайно. Ще тобто будуть. Вони можуть розраховувати, що так, от вони отримують оскільки ще. Оскільки вони багатодітна сім'я і є дитинка ще на момент звернення, якщо вони встигають до того часу, поки дитина виконається 6 років, то так. Тобто якщо вже, скажімо, дитині в березні було 6 років, вже вони не пишуть цієї Ні. заяви? Ні. Закон вступає в дію з 1 квітня. Скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи можуть бути якісь зловживання тут? Ну, зловживання? Ну, зазвичай, я не думаю, що тут можна бути чимось зловжити, тому що я не бачу. Ну, документи всі перевіряються, так? Так, звичайно, документи всі перевіряються, тому що батьки приносять оригінали і копії, тобто ми всі звіряємо. І щоб вся була достовірна інформація. Тому зловживань я тут не бачу. Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, чи не позначиться нова оця соціальна допомога на виплату інших якихось коштів, які мають право отримувати багатодітні сім'ї? Ну так, зазвичай багато в нас сімей перебувають на обліку як отримувачі різних видів допомог соціальних. Тобто це допомоги одиноким матерям, допомога малозабезпеченим сім'ям. Ці допомоги призначаються з урахуванням доходів. Тому природньо, що якщо сім'я буде отримувати ще додатковий якийсь дохід, в даному випадку допомога дітям у багатодітних сім'ях, то більш всього, що ця допомога буде братися для розрахунку розміру допомог даних розмірів даних допомог. Тобто, що би ви тут, можливо, порадили багатодітним сім'ям? Ну, порадити я не можу нічого. Ну, не порадити, нічого, тобто, повідомити, чи наголосити, можливо, ми інформуємо такі сім'ї, щоб вони мали на увазі, що при зверненні для поновлення документів будуть братися в доходи розмір допомоги, даної допомоги. Це вже право вибору кожної сім'ї. Звертатися, оформляти цю допомогу або не оформляти. Тобто заставити оформити допомогу на дітей у багатодітних сім'ях ми не можемо. А який дохід має бути у сім'ї, щоб їй не відмовили у наданні цієї допомоги? Якої саме? Ну, те, що от ви говорили перед цим. Справа в тому, що методика розрахунку допомог різних у нас різна. І конкретну суму сказати я не можу вам зараз.
На призначення допомоги малозабезпечених сім'ям там іде своя методика і свої суми. На призначення допомоги одиноким мамам так само інша методика розрахунку. Тобто передбачити, що буде через півроку, ну це неможливо. Зрозуміло. Нагадайте, будь ласка, от у нас вже завершується програма. Скільки часу можна ще, яким є термін написання заяв, що треба мати при собі, коротко, будь ласка. І хто може на це розраховувати? Ну, хочу ще раз нагадати, щоб до нас зверталися багатодітні сім'ї, у яких є дітки до 6 років, з такими документами: копії і оригіналів паспортів, ідентифікаційних номерів, копії і оригінали свідоцтв про народження дітей, копії і оригінали посвідчень багатодітним сім'ям. Якщо сім'я хоче, щоб допомога перераховувалась на банківський рахуночок, то банківські реквізити. Документи на допомогу ми приймаємо з 1 квітня по 30 червня. І незалежно від того, коли будуть здані документи, допомога буде призначена з 1 квітня 2019 року. Якщо після 30 червня хтось звернеться, йому вже не нарахують? Ні, тоді буде допомога призначатися з місяця звернення. Пані Тетяно, я вам дуже дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що сьогодні у темі дня ми говорили про те, що з 1 квітня багатодітні родини отримуватимуть щомісяця 1700 гривень на третю і кожну наступну дитину до досягнення нею 6-річного віку. До побачення, до зустрічі.